Зазвичай ці люди спілкуються між собою у певний час та в одних і тих самих кабінетах. Аж раптом у якийсь момент, кажуть, прийшла думка перетворити спілкування із вимушеного у дружнє. За кубок дружби у товариському двобої зійшлися члени об'єднання підприємців та збірна податкової інспекції та міліції. Перед початком матчу з обох боків жартували, а чи звільнять на рік учасників гри від сплати податків, цікавило білосиніх підприємців. Їхні жовто-чорні суперники не проти були дізнатися, чи знімуть у разі перемоги з деяких із них догани, а у разі програшу – премію. Та все це було до того, як пролунав свисток. Від самого початку гри і до її завершення дійство, що тривало на майданчику, тримало у напрузі усіх присутніх. Боротьба за м'яч точилася мало не на кожному сантиметрі поля. Суперники виявилися гідними одне одного, демонструючи неабияке бажання заволодіти кубком. Один гол, потім інший, і підприємці відчули себе значно впевненішими. Натиску на ворота жовто-чорних вони не послабили, та все ж таки не змогли утримати перевагу у рахунку. Ще 4 чудових голи вдалося побачити вболівальникам. Кінцевий результат матчу, як кажуть, по грі. Справжня бойова нічия 3-3. А за нею, звісно, найнервовіша і найвідповідальніша частина будь-якого матчу – серія пенальті. Майстерність, витримка і кубок вважай у тебе в кишені. Це правило, мабуть, було відомо підприємцям. Із мінімальним 3-2 їм вдалося перемогти збірну податківців. Ті особливо у вічай не впали. На день працівника податкової служби, кажуть, чекайте на реванш. Традиційним стало те, що податківці беруть участь у загальноміських заходах, де ми зустрічаємося з платниками податків. Кабінетний стиль роботи, який був раніше, війшов вже в історію. І сьогодні ми чесно дивимося одне одному в очі. Гра була чесна, толерантна, суперники вели себе по-джентльменськи. Я маю надію, що так буде відбуватися і у реальному житті. А гарні емоції від матчу і у болівальників, і гравців команди, я думаю, будуть запорукою гарного настрою, гарної роботи в подальшому. Бердичів багато у чому є прикладом для інших міст. Відтепер стане прикладом ще й у тому, як підтримувати дружні стосунки між тими, між ким ці стосунки, здавалося б, неможливі, відзначив на церемонії нагородження бердичівський міський голова. Ви знаєте, коли ми говоримо за дружбу, за кубок дружби між податківцями і підприємцями, то в реальному житті це в якійсь мірі трошки утопія. Хай мене вибачать податківці. Але я скажу, мені приємно те, що вас об'єднало поле, вас об'єднав спорт, вас об'єднало отаке нормальні людські стосунки. Відмінна гра пройшла, отримали море задоволення, як команда клубу «Шоколад», так і команда податкової. Це наша перша така зустріч, протистояння символічне під назвою «Кубок дружба». Надіюсь, що до Дня податкової податкова відповість нам матчем-реваншем, захоче з нами в нас відігратися. Взагалі вдячний Василю Костянтиновичу Мазуру за підтримку проведення матчу, Ірині Володимирівні Самборській, що також прийшла і підтримала свою команду. Море задоволення, нам ще допомогла дуже погода, хороша погода була. І чекаємо наступних зустрічей, вже виклика від податкової.